Фортмісію підмочило. З триденного літературно-театрально-музичного дійства гості фестивалю втікали вже на другий день. Адже від безперервних опадів людям доводилося місити ногами болото. А скільки днів були тут? Другий, ну два, виходить. Ну, перші витримали, так? Так. Все добре. Ні. Терпіння не вистачило? Так. Автівки застрягали у місиві, тож добрий заробіток на фестивалі мали хіба власники тракторів, які за півсотні гривень відбуксовували їх. А в наметовому містечку при сцені життя стало боротьбою за виживання. Вогонь не горить, тому що дрова срі. Сосиски, от робимо вигляд, що смажимо, насправді будемо їсти сирими сосиски. Ну що ще сказати, голодні, добре, що є пиво. І лише екстремали радо йшли до танцю під виступи місцевих мостиських колективів. Просто це весело дуже. Ну так цікавіше, ніж там. Не шкода одягу. Ні. Одяг можна помити. Ну ми спершу не хотіли, а потім так весело стало. Новинкою фортмісії стали два розчищені фортифікаційні об'єкти. Це артилерійські батареї, з яких вівся обстріл ворогів. Тут під час Першої світової війни зберігали боєприпаси, а також під час обстрілу батареї переховувався й особовий склад. Кажуть, споруди спеціально покрили мармуром для того, аби боєприпаси легко відбивалися від стін. Це були покриті форти для того, коли під час обстрілу було краще відбивалися осколки чи пулі від фортів, так що вони рикошетили вище росту солдата. Завершувалися фестивальні дні концертами від знаних гуртів. Адже цьогоріч на фортмісію запрошували Абукасимові капці, Мертвого півня, Шоколад, Перкалабу та Гайдамаків.